Є дівчата для роботи, є для любові, а вона створена для сцени. Андріана готує сольний концерт. Поп-співачка підготувала програму «Ла-ла-ла» разом із музичним гуртом «Balkanic Band». Бред Піт, «Ой, мамо», «Ча-ча-ча» та ще безліч інших хітів лунатимуть зі сцени. Не прогавте, концерт відбудеться 22 жовтня у Львівському палаці естетичного виховання учнівської молоді. Початок 19:00.